Друзі, сьогодні давайте допоможемо зібрати на пікап для 209-го протитанкового батальйону, котрий працює на Курському напрямку. Збір організував командир Андрій Головня. Внизу під цим відео ви знайдете посилання на його пост. За ним ви можете зробити навіть, бодай, маленький донат, тому що навіть маленький донат наближає нашу перемогу. Отже, ставимо на паузу це відео, робимо важливу справу і тоді дивимось. Слава Україні! Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Ну скажіть, що тут села не красиві. Дуже красиві. Середземноморського вигляду, я б сказав. І це те, що я люблю. Одного чудового дня я прибуваю до міста Бордо, проїхавши перед ним два великі мости. Перший – красивий міст Ейфеля, який має впізнаваний стиль знаменитого архітектора. Потім був Аквітанський міст, який мені, невеликому любителю висоти, здався надзвичайно високим. Люди, ви тільки подивіться на цю висоту, здуріти можна. Я не пам'ятаю, чи я був на вищих мостах коли-небудь. А якщо постояти на ньому, то він так погойдується, трошки лячно, якщо чесно. Хоч Бордо справді красиве місто, але я не затримувався тут, оскільки цього вечора, ще за 45 кілометрів далі на південь, я мав дістатися місця, яке виявилось, мабуть, найказковішим за всю мою подорож. Сьогодні я попав в справжній храм музики. Це насправді щось середнє між бібліотекою, книжковим магазином і ще якимось клубом. Це репетирує дует дуже цікавих музикантів – француз Мішель Масіас і Фуад Ашкір з Марокко. А слухають репетицію власниця закладу Софі та її друг Венсан. Концерт буде завтра, і подібні арт-заходи у своєму незвичному домі Софі влаштовує часто.
Yes. Ouais, bah après, c'est peut-être moi qui me suis mis à l'envers. Non, non, c'est moi. Мене ж вона запросила сюди через Warm Showers, надавши на пару днів милий гостьовий вагончик, де я міг навіть попрацювати. Тож це вийшло чудове співпадіння, що я ще й на концерт потраплю. Отже, вечірка почалася, і зараз мене пригощатимуть вином якимось місцевим. Oh, thank you. So what is this? Sangria. وشلبات دين ترى منزورو جنة وقنا ودين ترى والملكور اللي يا الوليدة يا انتي يا وانتي يا ضمني يا قنا ودين ترى والملكور اللي بركة من قولوا وخا وينها كنا لنا بركة من قولوا وانا بغيتكم كلكم نقول لك كاين بيناتكم كاين عنا وحتى حنا Кабанчики щойно, ціла група, сімейство. Так спокійно собі доріжку цю велосипедну переходять.
Взагалі таке відчуття, що вони тут дуже класно живуть, люди їх не турбують, тобто вони не бояться. І загалом в мене таке відчуття, що у Франції дуже добре охороняється природа. Вау, бананові пальми, друзі, ну все. Зникли будь-які сумніви щодо того, наблизився я вже до субтропіків чи ні. Звісно, що так. Банани. Дві 2000 кілометрів зроблено тут в містечку Мімізан. Невеличке містечко майже на березі Атлантичного океану, до нього кілометрів 5 лишилось. І я саме зараз прямую туди. В цій місцевості почалася довга і мальовнича велодоріжка майже на 100 кілометрів уздовж берега Атлантики. Ще пару днів я переважно рухатимусь по ній. Найбільший прикол в тому, що я вже 5-й кілометр кручу педалі цією доріжкою, яка справді веде уздовж берега океану. Але я океану не бачу, бо він приблизно за кілометр від цієї доріжки. Тобто смуга лісу чи якихось таких чагарників відділяє цю доріжку від, власне, берега, де пісок. Гарно зробили велодоріжку, це так, але чому не безпосередньо на березі, де сама краса? Але ось я під'їжджаю до місця, де доріжка підходить найближче до моря. Тут якась кемпінг-зона, а море ось там. Треба трошки проїхати, метрів 300, мабуть. Поїду, подивлюсь, чому ні. Привітаюся з Атлантикою. Ось він, океан. Вау, красиво. Сьогодні океан спокійний, відносно спокійний, звісно. І в цей передвечірній час просто чарівний. Як і раніше, дикий кемпінг залишається моїм основним способом ночівлі. У Франції, як і в Англії, приблизно 5 ночей на тиждень я проводив саме так. У Франції я відкрив для себе ось такий от, називається креме фреше. Це щось на зразок густої сметани. І це справді жирне. Якщо ви берете ентієре, що означає повний об'єм жиру 30%. Що цікаво, крім того, що це смачно, справді, як справжня сметана, воно ще й зовсім недорого.
Якщо ви купуєте десь приблизно ось такого об'єму, то це просто чудовий варіант для сніданку, якщо є ще багет, якийсь банан, в мене ще є ось варення залишки. Просто прекрасно. Цей регіон Франції уздовж берега є дуже туристичним в літній час. Звісно, передусім завдяки океану. Один із багатьох кемпінгів в цій зоні. Дивіться, скільки машин. Паркінги забиті. Велосипедистів купа. Пора купатися, море позаду мене. Навіть не море, а цілий океан. Навіть не цілий океан, а лише Біскайська затока. Наближаючись до Байони, останнього великого міста у Франції на моєму шляху, я маю ще одну ночівлю по Warm Showers у дуже файного мандрівника з польським корінням на ім'я Стефане. Причому виявилось, що досвід подорожей у нас з ним неймовірно подібний. Я думав, Стефане якийсь там простий собі звичайний велосипедист, який катається по місту і околицях. І я його так питаю: слухай, а ти подорожуєш час від часу на велику там? Кудись далеко. Він каже, ну та буває. В 2017 році, наприклад, я здійснив навколосвітню подорож протягом 3 років. Зараз він детально розкаже. So can you please tell me about your travel? What you did? So, 2017, I left Paris in France for a trip around the world during 3 years. And I go through Europe, Turkey, Georgia, Azerbaijan, Iran. I was super happy to be in Iran. As a beautiful country. Yeah, me too. You've been? Yeah, we did from Ukraine to Australia. Uzbekistan, Tajikistan, Kyrgyzstan, we say whole Silk Road. It's amazing because you are on the mountain. Yeah. 4,300 meters. Was you alone or with some? No, I met French guys, and we cycled together for 2 months. But you started alone. I start alone, and I travel during 3 years. But I can say that during 1 year, I was with other cyclists. You know, all right. When you meet on the road, you can Yeah. pass 2 days or 1 month, 2 months with another guy. It's good to see. It's good to travel alone, but it's good also to travel together. Yeah. It's not the same travel. Yeah, it's different. So I didn't get Chinese visa, so I flew to Nepal, Kathmandu. I crossed India. It's not easy, India, in bicycle. Myanmar, Thailand, Malaysia, Singapore. I took a ferry to Indonesia, and from Timor, I took a flight to Darwin. It's the north of Australia. Mostly the same as we did. From India, it's the same. Thailand, Malaysia, Indonesia, Darwin. And from Darwin to Sydney. Ha. And you? Same. Yeah. Same, but different.
I was super enjoyed to be in Australia. It was a dream for me. Yeah. But when I start in Australia, it was the beginning of summer, 45, 47 degree. And in Asia, you are alone, but there is a lot of shop. You know, you can buy food, water. In Australia, 100 kilometers without water, nothing, and you are alone on the road. A big road, straight, and flies. A lot of flies. Crazy. I stopped the bicycle. I took clothes and I. Crazy. Every people say, be careful, there is a crocodile, there is a snake, bee snake. Have you seen them? Some snake, but no crocodile. But the fly. Flies are crazy. It was a hell. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Наступного дня я проводжу пару годин в красивому старовинному місті Байона. Цього ж дня я планую проїхати останній відрізок у Франції і дістатися умовного кордону Іспанії, до якого залишилось лише 30 кілометрів. Решта мого шляху проходить казково-мальовничим скелястим берегом, на якому майже безперервно розмістився цілий ряд маленьких, але дуже популярних туристичних містечок. Дуже красиві ці прибережні містечка, і тепер я розумію, чому всі сюди валять. Англійці, французи, я думаю, з північних країн дуже багато. І зараз тут просто тьма тьмуща народу, європейців. Тому що сезон, початок літніх канікул у всіх. Їдеш і просто милуєшся реально. Тут починається історична земля басків, ближче знайомство з якою у мене ще попереду в Іспанії. А поки що про нову країну красномовно сповіщають гори на обрії і перші круті підйоми на моєму шляху. Ну що ж, я думаю, тепер можна точно сказати привіт, Піренеї. Ось вони переді мною. Одна із вершин. Я думаю, це навіть не дуже і висока. Піренеї, між іншим, вищі суттєво за Карпати. І от я в останньому містечку Андай. Тут я сідаю на невеличкий моторний човен, аби переправитися через річку. За нею вже інша країна, яку я давно люблю. А прощаючись із Францією, я дякую їй за прекрасні 3 тижні, переповнені враженнями, і за ту приємну легкість, з якою відбулось моє з нею знайомство.